У Сумах реконструювали половину неврологічного відділення 4-ї лікарні. Як виглядає приміщення зараз та що будуть робити – далі у сюжеті. Так сьогодні виглядає 4-та міська лікарня зовні. Ремонт тут почали у листопаді минулого року. Реконструювати мають 2 поверхи, підвал. У приміщенні має бути і ліфт. Це 1-й поверх лікарні. Ремонтує відділення приватна фірма «Тімвел». Договір на це підписала на понад 26 мільйонів гривень. На сьогодні виконано 50% робіт по внутрішніх роботах. Далі продовжуємо роботи по 1-му поверху. Наступного тижня починаємо штукатурні роботи після заведення нових комунікацій. Терміни витримуємо. А це вже 2-й поверх. Так виглядає оновлена палата і туалет. Було виділено 11 мільйонів гривень. Закриті форми по актах виконаних робіт на 6,8 мільйона гривень. Роботи виконані на 50%. Об'єкт був розділений на 3 частини – 2 крила і центральна частина. Ми закінчили 1-е крило повністю. Ми стоїмо на 2-му поверсі центральної частини. 1-й поверх цього корпусу – вже закінчені роботи з демонтажу. Плавно перейдемо до наступного крила. Відділення розраховане на 60 ліжок. Ми працювали таким чином, що планували 1-й поверх під хосписне відділення. Частково там зараз є пацієнти, частково ми пацієнти розміщені також на 2-му поверсі. Ця будівля цієї будівлі налічує майже 60 років. І таких якісних сучасних ремонтів вона не бачила в своєму житті не разу. Розроблена в проєкті на 1-му поверсі під хосписне відділення спеціальні туалетні кімнати, помивочні кімнати для важкохворих з більш ширшими дверними прийомами для більшої зручності. Де лікуються зараз неврологічні хворі, говорить начальниця міськвідділу охорони здоров'я. Хворі неврологічного профілю з судинною патологією всі госпіталізуються до центральної міської клінічної лікарні, а також госпіталізуються до неврологічного відділення 5-ї міської лікарні. Після завершення повного робіт і введення приміщень в експлуатацію буде відновлена госпіталізація хворих в даний заклад. За договором на виконання робіт у 2020-му мають 350 днів. За словами підрядника, мають виконати ремонт до вересня. Тетяна Юхта, Володимир Струков. Новини на Суспільному. Суми.